вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». У Тернополі розпочалось громадське обговорення проекту оновленої мережі маршрутів громадського транспорту міста. Таким чином, кожен охочий може долучитися до формування нової транспортної мережі, додати свої зауваження та пропозиції, повідомляють у міськраді. Це перший випадок в Україні, коли саме громада та пасажири формують транспортну мережу міста. Як долучитися до обговорення, запитаємо нашого гостя. Поруч зі мною Ігор Мединський, начальник управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради. Доброго вечора. Добрий вечір. Отож, власне, чому виникла необхідність замовлення транспортної моделі та оновлення мережі громадського транспорту саме зараз? Чи раніше не було проблем? Чому саме зараз розпочали її модернізувати, скажімо так? Як бачимо, що зараз в будь-якій сфері нашого життя прогрес досить інтенсивно крокує вперед. І зрозуміло, що в цьому відношенні і ми не пасемо задніх, а наоборот, ми серед обласних центрів нашої держави є десь на першому місці, і особливо в організації громадських пасажирських перевезень. Я хочу нагадати про те, що на одній з дуже поважних нарад то міський голова за транспортну модель був нагороджений як найкраща, яка є серед міст України. Ну, це преамбула. Я хочу сказати про те, що сьогодні ми стараємося в своїй сфері діяльності залучати максимум науковців, провідних спеціалістів для того, щоб робити, якщо в даній ситуації, організацію маршрутної мережі, транспортної моделі як найкраще і як найзручніше. Я хочу сказати, десь так, як я привик говорити, щоб людям було доступно, бо говориться там нова маршрутна мережа, транспортна модель так, власне, і таке інше. Це? А що це власне? Це власне зняти так якби з людини розміри абсолютно кожної частинки тіла, руки, плечей і так далі, і так далі. Так само в нашому місті кожний перехресток, кожна вулиця, кожна розв'язка абсолютно зняти всі розміри. Що це за розміри? Це кількість транспорту, яка курсує, і окремо легкового, окремо грузового, окремо пасажирського. Це пасажиропотоки по кожній зупинці. Це моделювання в реальних цифрах через відповідну програму. І аж тоді вже програма видала на базі тих всіх обстежень і опитувань наших тернополян, які користуються громадським пасажирським транспортом, видала найоптимальніший варіант проєкту маршрутної мережі. І зрозуміло, щоб ця маршрутна мережа не була тільки розроблена і як кінцевий варіант фірмою, вірніше, представництвом німецької фірми, яка знаходиться в Києві, фірма Dornier Consulting, то ми зараз опублікували акт регуляторного впливу і проєкт рішення, що стосується цієї маршрутної мережі, як на сайті міської ради, так само і в вільному житті, для того, щоб люди, які цікавляться, яких цікавить це питання, щоб вони прийняли активну участь і внесли свої пропозиції. Хочу сказати, як це зробити, ми проговоримо пізніше. Я хочу, щоб ми зупинилися на тому, що як визначали, хто буде проводити це опитування. Я знаю, що були долучені також студенти наших місцевих університетів. Скільки грошей потратили на те, щоб зробити таке опитування? Але в першу чергу, як це все виглядає? Тобто це люди дізнавалися, скільки пасажирів чекає на тій чи іншій зупинці, скільки людей їде, в котрій годині. Тобто ви маєте зараз зібрані усі ці дані для того, щоб ви розуміли, куди більше пустити громадського транспорту, якого для цього. Це все було
було зроблено. Скільки витратили і чому саме ця фірма займалася? Ну, це найперше був оголошений тендер, власне, на предмет того, що стосується розробки транспортної моделі маршрутної мережі. Зрозуміло, що участь приймали в цьому тендері, десь пропозиції подали в межах 5 фірм, але виграла, власне, найкраща з найкращими і найоптимальнішими пропозиціями, власне, фірма Dornier Consulting. Це німецька фірма, і представництво її знаходиться в місті Києві. Як після цього, коли вони виграли, ми хотіли взнати, з ким ми будемо, власне, мати справу, я як голова тендерного комітету, в плані фахівців. Як виявилося, що фахівці там, ну, не менше кандидата технічних наук, і в яких є досить хороший досвід, і з якими було дуже цікаво спілкуватися в процесі всіх цих обстежень, опитувань, моделювань і таке інше. І навіть для себе деякі речі дуже цікаві відкрив. Я думаю, що вони в плані організації дорожнього руху запрацюють, вони запрацюють і на маршрутній мережі, це вже згодом. А скільки витратили на оцю мережу, на опитування, обстеження? Як ми витратили 1 400 000 гривень. Але я би хотів, щоб люди розуміли, що це надзвичайно великий об'єм роботи і надзвичайно великий об'єм креслень, описувань цих всіх креслень і так далі. Це надзвичайно громістка праця і громісткий якби сам матеріал, досить велика кількість його. Тому зараз ми поетапно всі ці речі проходимо, вивчаємо, деталізуємо. І я думаю, що ми повинні видати, ну, я не говорю, що ідеально, але досить оптимальну маршрутну мережу. З того, що вже проаналізували, де ви побачили, де найбільші проблеми, де прогалини, куди вже ви бачите, що треба більше так чи менше транспорту, найнагальніше? Все, бачите, міняється і прогрес не стоїть на місці. Завжди підлаштовуємося під побажання пасажира. Перше, пасажир вже би хотів, щоб їздити на громадсько-пасажирському транспорті з низькою підлогою. Зрозуміло, що це взялося серйозно до уваги, і, як ви чуєте, вже поспіль декількох місяців про те, що формується транспортна компанія, що зараз вже ведеться робота, що стосується закупівлі автобусів великої вмістимості з низькою підлогою, і ці автобуси, що були передбачені для людей з фізичними вадами. Я маю на увазі навіть не інвалідністю, що само собою, але, наприклад, люди є похилого віку, то хочу віднести їх, власне, до тих, що фізичні можливості в них є досить таке меншими, ніж навіть матері з дітьми, з коляскою. З колясками, з діточками, матері і таке інше. Тобто все це хочеться, щоб воно було, і вся ця робота ведеться, і оголошуються тендера на придбання цих речей, що тролейбусів вже з низькою підлогою, що автобусів з низькою підлогою. Звичайно, що не все так швидко можна зробити, як би хотілося, але процес запущений, процес рухається, і я думаю, що, звичайно, що це весь цей об'єм, який би ми хотіли зробити, він не буде за рік часу. Це я однозначно запевняю, тому що 150 автобусів потрібно, і потрібно різної величини. Потрібно великої величини, це в межах 70, і в межах 80 це трішки меншої величини, до 70 пасажирів, але теж з низькою підлогою. Тому я говорю, 150 одиниць – це, по-перше, їх всіх знайти – це непросто. І друге – знайти на них кошти – аналогічно непросто. Тому я би хотів, щоб наші тернополяни, наші пасажири, ну, якось не думали, що то можна такі шалені об'єми і дороговартісні зробити в одну мить. Але, кажу, процес запущений, і він буде, я думаю, позитивно і успішно просуватися вперед. Ось ці кілька нових автобусів, які вже курсують Тернополем, здається, маршрут 1А, вони рожеві, низькополі, нові. Це частина цієї мережі, які ви вже закупили? Однозначно так. Це вже, скільки їх є вже в Тернополі? Сьогодні, вже на сьогодні ми маємо 9 автобусів з низькою підлогою. Це 6 моделей МАН і 3 ці, які в нас їздили лази. І процес цей продовжується.
продовжується і буде продовжуватися. Я думаю, від того, як швидко ми будемо домовлятися на заході про ці автобуси, як швидко будуть підходити бюджетні кошти, за які ми будемо купляти, так швидко вони це все буде ставати на маршрутну мережу. Ці нові автобуси, які вже курсують, скільки вони вартують, чи це знову ж таки вживані? Ці автобуси є бувшого вжитку, але вони досить непоганої якості, зручності, комфортності і таке інше. Скільки вартують? Скільки такий автобус вартує? Він вартує в межах 1 мільйона, але щоб доставити його сюди, розмитнити, поставити на облік і так далі, ну це ще десь в межах 700 тисяч і ще до мільйону. Якщо взяти нові автобуси, які б ми купляли, наприклад, у нас в Україні, то трішки гіршої якості він би коштував від 4,5 мільйонів, кажу, від 4,5, а трошечки кращої якості, тобто, щоб це не було вся там двигуни, коробки такі ще китайські, а були хоча б західноєвропейські чи японські, то такі автобуси будуть вартувати від 6,5 мільйонів один. Тому ми що ми купуємо в Чехії? Ті, що ми купуємо, я ще раз повторюся, вони в межах 1 мільйона коштують. З якої країни? Це дні різні. Є Чехія, є і Австрія, ну і Венгрія є. Тобто, от з тих країн. Тому що кажу, що вони є доступні і я думаю, що в певній мірі комфортніше значно, ніж сьогодні ті, що курсують. Але це процес, кажу. Не відповіли на запитання щодо транспортної мережі, де ви побачили проблеми найбільші, куди додати? Так, як я вже починав про те, що все береться від того, від побажань наших пасажирів, то ми можемо назвати, так, маршрут, так, номер, хочу вулицю. Хочу сказати, що почну з маршрутної мережі електротранспорту. Із всіх маршрутів, це 9 маршрутів, раніше було 10 маршрутів, один скасований, це 4-й маршрут, ну, як проєкт. І це вже по новому проєкту 9 маршрутів і 3 маршрути, які будуть змінені. Перший буде змінений, третій буде змінений і п'ятий буде змінений. Як будуть вони змінені? Перший маршрут тролейбусний, наголошую, зараз говорю виключно про тролейбусні маршрути. Тролейбусний маршрут буде курсувати з Дружби. Якщо минає дамбу, зразу направо буде повертати на Танцорова, на Жирова, попри ринок, автовокзал. І будемо старатися зараз, ну, максимально швидко зробити, щоб і зупинка тролейбуса була на автовокзалі. І зрозуміло, він буде курсувати через вулицю Живова, Гоголя. І направо, не заїжджаючи на вулицю Богдана Хмельницького, буде повертатися направо на міст, на східний масив. На східному масиві він буде йти так, як він їхав, але в кінці Лесі Українки він буде повертати не наліво на Протасевича, а направо на Протасевича, на вулицю Довженка. І через Довженка знову буде рухатися по маршруту. Тобто зміна відбудеться, що з Дружби він буде курсувати на ринок, і з Лесі Українки він буде повертати направо на Протасевича і на Довженка. Третій маршрут. Раніше курсував через вулицю Миру, зараз він буде курсувати через вулицю Карпенка. А п'ятий буде курсувати через... Пробачте, п'ятий раніше курсував через вулицю Миру, зараз буде курсувати через вулицю Карпенка, а третій буде курсувати через вулицю Миру. А решта, а далі буде курсувати по маршруту. Це все, що якісь зміни відбулися в тролейбусній маршрутній мережі. Тобто всі інші будуть їздити так, як... Да. Однозначно так. Власне, кажу, що це виключно побажання мешканців, які були ретельно фірмою опрацьовані і які прийшли до висновку про те, що це буде оптимально. Тобто ці опитування проводились на зупинках, проводилися в громадському транспорті. Так, однозначно, що так. Що стосується автобусних маршрутів, зрозуміло, що в автобусних маршрутах раніше курсувало 39 автобусних маршрутів, зараз буде курсувати 30 автобусних маршрутів, 9 буде скорочено, ліквідовано або об'єднано через ліквідацію. Ну, наприклад, ви з'ясували, що забагато маршрутів. Все нормально. Все буде добре. Якщо взяти 7-й маршрут, який курсував до обласної дитячої лікарні, ми вирішили його ліквідувати. Вірніше, не ліквідувати, ну, ліквідацію через об'єднання з 12-тим. І 12-й зараз, якщо курсував до кільця Збаражського, зараз він буде курсувати
до обласної дитячої лікарні. Сьомий буде ліквідований. Ми об'єднали, я говорю, ще не об'єднали, це як проект маршрутної мережі, є побажання об'єднати. Той проект, який зараз на обговоренні, про що ми поговоримо пізніше, ще, як можна долучитися. Це ще не вердикт, це ще не затверджено рішення виконавчого комітету. Це те, що порекомендували розробники цієї мережі. І маємо 25-й маршрут і маємо 15-й. Аналогічно, люди з мешканці Золотогірської дуже хотіли про те, щоб з Золотогірської було з'єднання з вулицею Злуки, тобто сонячним масивом і, відповідно, східним. То ми об'єднали 25-й, 15-й, ми 25-й ліквідовуємо, 15-й повертаємо не в сторону педагогічного університету з вулиці Мазепи, тобто Максима Кривоноса, а ми будемо повертати його в сторону Львівської і в сторону Золотогірської вулиці. 15-й маршрут. Після цього він буде повертатися через вулицю Злуки і через вулицю Степана Бандери. Тобто буде і БАМ, і Східний охоплений. Тим більше, що сьогодні на 25-му курсує 6 одиниць, а і є їх в пік недостатньо, особливо з вулиці Золотогірської. А зараз буде курсувати 15-го маршруту 8-9 одиниць. Тобто людям зранку буде вже комфортніше, і люди вже будуть мати можливість доїхати і Сонячний, і Східний масив з вулиці Золотогірської. Також ми 31-й маршрут. Було клопотання людей, і воно було вивчено, чи воно є об'єктивне і підставне з вулиці Дружби Миру, про те, щоб вони і Карпенка, щоб вони мали можливість чимось доїхати, тобто мається на увазі громадським пасажирським транспортом, доїхати до 3-ї міської лікарні. Тому ми зробили, щоб 31-й маршрут в кількості 3 одиниць буде курсувати. Це така пропозиція. Він їхав по вулиці Карпенка і виїжджав на вулицю Будного, тобто, як ми називаємо, об'їзну. По об'їзній він з'їжджав на вулицю тролейбусну, і, відповідно, буде людям зручно і близько підійти до 3-ї міської лікарні, і ті, що хочуть добиратися до вулиці Миколинецької, зручно буде також без пересадок заїхати на цю вулицю. Це 31-й, який ми змінили. Ми скасували 21-й маршрут, який практично не курсував, і потреби в ньому не було, не було пасажиропотоку. Ми скасували 34-й, 10-й маршрут, і, відповідно, були клопотання про те, щоб до управління соціального захисту частіше курсував громадський пасажирський транспорт. Тому, якщо раніше там курсував маршрут номер 2 автобусний, в нього було дуже оборотний рейс був дуже величезний, тобто десь на півтора години. Він їхав в Білу, з Білої він їхав на ринок, на Дружбу, потім знову з Дружби на ринок. Тобто це не був маршрут, який би дійсно можна було визначити як маршрут, який обслуговує управління соціального захисту. Тому ми зробили його коротшим, тобто ми обрізали Білу, ми обрізали Дружбу, і він буде курсувати через центр, через ринок автовокзал, і далі біля, я так скорочено, біля, через Острозького, Гоголя і біля політехнічного по вулиці, по проспекту Степана Бандери, по вулиці Романа Шухевича і до Садзабезу. Тобто цей круг, оборотний рейс буде дуже невеликим. Він через кожних 20 хвилин, ну, максимум 30, залежить від заторів, буде завжди біля Садзабезу. І що характерно, що люди, які схочуть заїхати до Садзабезу, які приїдуть в центр, чи на автовокзал, чи на ринок, вони без проблем можуть дочекатися, там буде розклад висіти, дочекатися там тих 15 чи скільки хвилин на цей автобус. І, зрозуміло, зі всіх кінців нашого міста, заїхавши в центр, можна без жодних проблем сісти на цей автобус, щоб добратися до Садзабезу. Тим більше, що він буде вже частіше курсувати десь в межах, кажу, 20-30 хвилин оборотний рейс. Тобто оце ми зробили для людей, щоб було комфортніше. Це якщо ми говоримо про зміни, так, ті маршрути, які будуть змінені, чи будуть відкриті нові, зовсім інші? Це я запитую в контексті того, що Тернопіль – це не місто, це вже громада, і в нас тепер є набагато більша територія і села, які долучилися. Чи передбачено в цій мережі оновлення і запуск нових маршрутів, чи навіть продовження цих, які зараз є, до тих сіл, які до нас приєдналися? Ну, ці населені пункти, які приєдналися до нашого міста, ми вже більше місяця, я думаю,
місяць, може трошки більше, ми вже обслуговують наші міські маршрути, але це є приміські маршрути, ми не видовжували ні жодного маршруту міського туди, це є приміські маршрути. Мешканці цих сіл, це в основному по пасажирпотоку, це десь в межах 70% це пільговики. Маючи сьогодні всі право виготовити електронний квиток пільговий, вони всі ці, які курсують чи користуються громадським транспортом, вони практично всі вже майже виготовили. Вони дуже задоволені від того, що вони вже сьогодні не просяться, чи можна третім, другим, першим, восьмим потрапити. Вони приходять, дають свій пільговий електронний квиток, без жодних обмежень їдуть, куди їм потрібно, і ніхто їх не застерігає, що можна чи там не можна. Вони... Тобто міські маршрути залишаться міськими, а приміські будуть обслуговувати Тернопільську громаду. Але це приміські. Тільки так називаються, але організацію цих курсування цих маршрутів це також міська рада управління транспорту. Так, якщо ми говоримо зараз про цю мережу, яку дещо проговорили про зміни, які передбачені, вона опублікована у газеті «Вільне життя» на сайті Тернопільської міської ради, і ви кажете, що туди можна внести свої зміни та пропозиції. Ми сьогодні спробували через є два варіанти: через сайт або електронною поштою. Напевно, це зручніше, тому що через сайт виявилося сьогодні особисто для мене складніше, адже треба реєструватися, потрібні певний код доступу, складніше, ніж поштою. Чи вже до вас надходять пропозиції, чи ви пробували самі через цю систему електронну зайти і подивитися, чи вона працює, як вона працює, і до якого числа можна вносити зміни? Так, вже досить багато поступило пропозицій. Поштою, напевно, найбільше поступає електронною поштою. Без жодних проблем можна зателефонувати. Тобто люди пишуть просто повідомлення, так? Так. Як би вони хотіли бачити, щоб курсував той чи інший маршрут. І, звичайно, що це буде опрацьовано спочатку управління, потім буде опрацьовано комісійно, тому що розпорядженням міського голови створена спеціалізована комісія, яка буде ще раз напередодні внесення проєкту рішення на засідання виконавчого комітету. Саме ці буде звернення попередньо ще детально, ретельно кожний крок обговорювати і всі ці пропозиції опрацьовувати. Лише тоді поступить проєкт рішення на засідання виконавчого комітету на затвердження, коли все буде «за». Бо якщо не буде все «за», то, звичайно, що буде, не дай Бог, звичайно, щоб затримувати чи переносити ці терміни затвердження цієї маршрутної мережі. Коли вона має бути затверджена і вже бути в дії? Маршрутна мережа повинна бути затверджена в межах 20 березня. На сайті міської ради йдеться, що до 20 березня можна вносити зміни, то значить, ще буде певний термін для опрацювання. Бажано вже під останній день не підтягуватися, бо комісія може засісти за 2 дні до засідання виконавчого комітету, і тоді ця пропозиція якось може бути недетально і неретельно вивчена і обговорена і, можливо, врахована. Тому краще десь до 18 березня все ж таки, якщо є свої пропозиції і бачення, то їх подати. Можна просто в управління зателефонувати, тому що ми розуміємо, власне, знову нагадаю, що така була в мене особисто складність, на пошту легко відправити, і розуміємо, що на сайті міської ради є пошта, куди можна побачити електронну адресу і надсилати звичайним повідомленням, але зателефонувати, я думаю, для тих, хто не може мати доступу до комп'ютера, так чи до інтернету, буде простіше, і, можливо, навіть і вам особисто, ви часто озвучуєте навіть свій робочий номер, сказати, що врахуйте моє побажання, якщо таких голосів буде багато, то я думаю, що спеціальна комісія може врахувати саме ту зупинку чи саме той час. Щодо маршруту руху, щодо часу, чи буде змінено година, коли, можливо, хтось привик, що в певній годині є от певна маршрутка чи певний тролейбус. Час буде змінений, враховуючи це? Чи з якого часу будуть вони ходити? Чи до котрої години? Зрозуміло, що розклади всі попливуть через те, що якщо сьогодні на маршрутну мережу було заплановано 197 одиниць транспорту, я маю на увазі автобусів, то цього разу в маршрутній мережі передбачено 156. Тобто є теж на 41 машину скорочено, 41 автобус скорочено цей транспорт. І це не проблема, тому що все це вивчено, все це ретельно програмою, введено в програму всі ці цифри, і воно опрацьовано, і все повинно бути добре. І що характерно, що
я думаю, що ці розклади, які сьогодні висять, вони однозначно будуть змінені. І розклади будуть працювати від 6 години, як мінімум, до 22 години. От, при тому, якщо буде вивчатися, що пасажиропотік, наприклад, здикає там в годині 7-8, то зрозуміло, нема потреби лишній раз ці автобуси в повному обсязі ганяти по місту Тернополю, щоб вони врешті-решт все ж таки екологію ту не дуже там шкодили цьому. Тому десь в районі, як ми завжди плануємо по розкладах руху, після 8 години пасажиропотік падає, і звичайно, що кількість транспорту зменшується, бо нема потреби. Кажу ще раз, що якщо в холосту ганяти будь-який транспорт, електроавто, зараз електрика дуже подорожчала для нашого комунального підприємства «Електротранс», і дизельне пальне на державі, і вся ця амортизація транспорту, все це буде тягнути додаткові кошти, і може десь воно ще раз вистрілити в тому, що може мінятися тариф. Тому треба дуже обережно і розумно збалансоване, щоб і пасажири мали можливості нормально добратися, і щоб не була от якась гілка порушена, щоб десь не потягнула якихось негативних наслідків. Навіть, я кажу, і в тому відношенні, що цей тариф. Це дуже делікатні зараз речі. І яка ймовірність того, що після зміни мережі оновлення її тариф зміниться? Ну, станом на сьогоднішній день нема ніякої. Ну, якби таких суттєвих підстав немає для того, щоб мінялося. Але відверто хочу сказати, що якщо б ми оцей тариф ще трішки затримали, я його не відстоюю, не думаю, що я там десь цей самий, не моя, це влада його підносити, чи піднімати цей тариф, чи опускати цей тариф. Але якби були цього не зробили, то я думаю, що сьогодні, якщо вже на маршрутну мережу повинно було виїжджати 57 тролейбусів, виїжджає в межах, якщо взяти в середньому, то в межах 40 тролейбусів, якщо в середньому брати. Це небезпечно. Це небезпечно. Через що? Нема доброї зарплати для слюсарів, нема доброї зарплати для водіїв тролейбусів. І зрозуміло, що вони покидають ту роботу. Де її взяти, коли немає, будемо говорити, доходу нормального? Тому сьогодні є велика підтримка з міського бюджету для того, щоб і ту зарплату якось тримати, і технічний стан, і докупляти, щоб все ж таки чогось не втратити. Ну, власне, про тарифи будемо говорити тоді, коли буде хоч якась ймовірність їх зростання. Поки що, як ви кажете, підстав немає, але говоримо про те, що буде оновлена транспортна мережа у місті. І до 20 березня ви маєте можливість вплинути на те, як буде курсувати той чи інший автобус чи тролейбус. Свої побажання можна залишати на пошті, яка є на сайті Тернопільської міської ради, або навіть зателефонувати в управління, як каже наш пан гість. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних і на все добре. До побачення.